Україна і Сполучені Штати відкинули проект ведення миротворчих військ на Донбас, запропонований Росією. Про це заявив посол Росфедерації в ООН Василь Небензя. У Києва Вашингтона до пропонованого Москвою тексту були суттєві зауваження, зазначив дипломат. Українське питання стало предметом переговорів держсекретаря США Рекса Тілерсона і російського міністра закордонних справ Лаврова, які зустрілися на полях сесії Генасамблеї ООН. Подробиць перемовин сторони поки що не розголошують, але відомо, що окрім мирного врегулювання на Донбасі, говорили також про ситуацію на Близькому Сході.